До 15 років за ґратами саме стільки загрожує всім затриманим після сутичок на Грушевського. Таких людей вже понад 30. І сьогодні вранці затримали громадського активіста Ігоря Луценка. Вже другу добу в СІЗО перебувають студенти театрального університету. У Києві відбулися мітинги на їхню підтримку. За них заступилися навіть народні артисти Богдан Венюк і Ада Роговцева. Адвокати затриманих наголошують, тримання під вартою незаконне.